Вітаю. Вітаю вас, друзі. І давайте знову зробимо подих. Разом зробимо подих. Вдохнемо і видихнемо. Вдох, видих. Вдох, видих. Любов. Любов подвійна на ваше серце. Любов, любов, любов. Любов. І ми бажаємо світові щастя. Адже сьогоднішній день для нас наступив. Наступив сповнений любові. Не дивлячись ні на що.
Бажаю вам щиро захищеності вам і вашим близьким щастя. І дуже тішуся тим, що ви підписуєтесь на наші соціальні мережі, на Facebook, Instagram, Telegram, на YouTube. YouTube Майстер Овен Стефан, Майстер Овен Стефан Academy UK. Прекрасні інструменти для того, щоб зцілити ваше життя. Так ще краще навчатися в нас в академії або пройти марафони. Це теж допоможе змінити обставини вашого життя. І, звісно, я дякую за те, що ви підтримуєте фінансово канал, являючись спонсорами каналу, за яких ми молимось щодня. Дякую за каву. Пригостити кавою дуже просто. Перейти під під відео по посиланню і пригостити. Там же ви можете зробити донат. Дякую вам. Дякую, друзі, що щоранку приєднуєте своє серце і налаштовуєтесь на енергії Всесвіту. Всесвіт відгукується вам любов'ю. Отже, радісного, успішного дня, не дивлячись на любі обставини в нашому світі. Сьогодні обіймаю вас. Обіймаю серцем.